А зараз ми поговоримо про те, що відбувається у сусідніх з Україною областях. Ні дня не минає, в принципі, в ефірі 24-го каналу, щоб ми не говорили про те, що відбувається в Білгороді. Зазвичай ми говоримо, або в області їхній, зазвичай ми говоримо про те, що там щось вибухає, щось спалахує, десь щось горить, десь вибухає, бавовна, прильоти. Є ПВО. Та-та-та, я люблю Білгородське ПВО. Але сьогодні будемо говорити про те, де білгородський здоровий глузд. Та, його нема. Тому дивимось. Для тих, хто не зрозумів, що сталося, це російський просто... Дід Мороз приїхав в Білгородську область відкривати ялинку на Бетері. Клініка. Це повна клініка. Я не знаю, чим вони зараз займаються, до чого там ці БТРи, до чого там цей... в принципі, як можна прив'язати Діда Мороза і БТР до ялинки? Я знаю, як. Почнімо з того, що Діда Мороза треба з України гнати... мокрими ганчірками, тому що це символ російської пропаганди, як і, власне кажучи, Снігурочка. В Україні є прекрасне свято, яке, до речі, настає завтра. Для тих, хто святкує ще за старим календарем, так би мовити, це 19 грудня або 6 грудня. Це добрий старий дідусь, який допомагає тим, хто потребує допомоги, не їздить на Бетері, як... Боже, я не знаю, вибачте, будь ласка, я не можу прокоментувати цю ситуацію, тому що Нацрада попросить звільнити мене з роботи за такий великий потік обсценної лексики. Отож, у нас є Святий Миколай, який приходить завтра, приходить до нечемних приходить із різочкою, а Дід Мороз – це просто такий собі рупор кремлівської пропаганди, рупор ще совєтської пропаганди. Тож, якщо ви досі святкуєте Діда Мороза, якщо він досі вам щось приносить, то не забувайте, будь ласка, що Дід Мороз – один із тих, хто приносить русський мір в інші країни. І за краще підтримувати ті свята, які є на території України здавна, набагато давніше, ніж існує Дід Мороз і ніж існує Совєтський Союз. Знову ж таки, ця ситуація, вона нам показує прірву, так? Між одним народом і другим, між Україною і між Росією. Тому що доки в Росії... ідіот, перевдягнутий в костюм Діда Мороза, сідає на Бетер, їде під прапором, під якусь жахливу музику. Що він там їхав робити взагалі? Я вже... відкривати ялинку. Відкривати ялинку йолку. Він їде, йолку. Їде відкривати. В нас один йолку теж хотів відкривати. Зараз в Ростовській області сидить, мабуть, якщо ще сидить. Доки вони там собі, оце, знаєте, божевільню влаштовують, вони зі своєю війною, зі своєю СВО вже, не знаю, поїхали кукухою давним-давно. Маємо добрі новини від нашого головнокомандувача Збройних сил України. Новини добрі, адекватні, і новини також про нашу майбутню перемогу, яку обов'язково будемо мати. Отож, Вифлеємський вогонь передали головнокомандувачу Збройних сил України представники скаутської організації «Пласт». У свою чергу генерал Валерій Залужний підписав скаутам прапор, футболку для благодійного аукціону та вручив солодкі подарунки. Вифлеємський вогонь у цей час для Збройних сил – це майбутнє світло, яке буде називатися просто «Перемога». Так прокоментував ось таку зустріч головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний. Ось так просто, з великою кількістю світла, з великою кількістю гарних символів і з пластом, який теж допомагає нашим Збройним силам України, ось так скромно і гарно це відбулося. Ну, ви просто тільки порівняйте, як виглядають ці два різні світи. Це ще одне нагадування про те, що між нами прірва величезна. Нічого з тим не поробиш. Ну, як не поробиш, то прізву можна ще тільки розширювати, щоб вони до нас не наближалися.